Перша партія винищувачів F-16 може надійти в нашу державу від західних партнерів до кінця поточного року. Вот он, звіриний нацизм, в самом, що не є його проявлення, насчет того, що таке, з ким ми боремося. Так вважають аналітики Інституту вивчення війни. У публікації вказується, що прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте під час телефонної розмови з українським президентом підтвердив, що уряд підготує перші 18 винищувачів F-16 для доставки в Україну. Хоча Рюте не підтвердив термін постачання цих літаків, нещодавно в стратегічному документі Міноборони Естонії зазначено, що Нідерланди, Данія, Норвегія та Бельгія уже зобов'язались надати Україні F-16 до кінця поточного року. Нагадаємо, що в повітряно-космічних силах Росії днями сталася трагедія. Вони втратили 3 найновіші свої бомбардувальники Су-34 на півдні України. Але тут важливий фактор того, що передається 18, тобто оголошено про початок підготовки до передачі 18 багатофункціональних винищувачів F-16. І ця кількість об'єктивно більша, ніж, можливо, було оптимістично очікувати у першій партії літаків від Нідерландів. Справа в тому, що за такими публічною інформацією, у Нідерландів було 12 F-16 у високій ступені відновлювальної готовності, тому що вони хотіли до початку повномасштабного російського вторгнення продати приватній компанії Draken International якраз. Була інформація, що ці літаки якраз пройшли десь на рівні 22-го року відновлювальні роботи. Ця інформація не офіційна, але західні ЗМІ про це повідомляли. Але мова йде про 18 машин. Тобто це вкрай позитивний аспект, тому що більше, ніж можливо було очікувати об'єктивно першої партії. І об'єктивно мова йде про не одну, а півтори повноцінних, півтори ескадрилі. Пане редакторе, хотів би вас розпитати про мільйони дронів. От, зокрема, секретар РНБО України Олексій Данілов заявив, що спільне виробництво озброєння з НАТО вже триває та запевнив, що Україна здатна виробити 1 мільйон FPV-дронів на рік. Йдеться про нарощування з 50 тисяч одиниць до 83 тисяч на місяць. Наскільки реалістична ця цифра, з одного боку, з другого боку, вже надходить певна така собі, я не скажу, критика, але кажуть, замало. От, наприклад, Ігор Луценко в ефірі НВ заявив, що мільйон дронів на рік допоможе втримати ситуацію на фронті, але для руху далі потрібно кількісно і якісно збільшувати удвічі, утричі. Як з реаліями щодо виробництва? Відносно реалії виробництва, то мова йде про базові параметри, які оголошені офіційно, тобто збільшення з 50 до 83 тисяч на місяць, тобто збільшення не у вдвічі, там втричі, не на порядки, не кратно, мова йде про плюс 60%. Тобто об'єктивно у можливих реальних планах так дійсно це зробити, тому що це не вкратне підвищення, знов таки. Водночас треба розуміти, що створення FPV-дрону, тобто його кінцеве виробництво, це насправді просто спаювання, це мікропайка готових комплектуючих, які замовляються у Китаї. І мова йде про те, що цей ресурс тих самих двигунів, і коли ми говоримо про 1 мільйон дронів для FPV, то ми говоримо про необхідність у 4 мільйони, насправді трохи більше через наявність браку, про 1 мільйон камер, про 1 мільйон комплектів мікросхем, акумуляторів тощо. І насправді це доволі значна цифра, і треба розуміти, що і Російська Федерація також вкрай активно виробляє з тих самих компонентів, збирає FPV-дрони, і Україна з РФ борються за той ресурс комплектуючих, які виробляються у Китаї. Тому дійсно можливо вести мову про те, що треба більше, треба до 1 мільйон, треба 2-3 і ще більше, насправді, цілком можливо. Але тоді треба вирішувати одразу декілька завдань. Перше, це перехід від ручного збирання цих дронів на більш виробничі спеціалізовані потужності. Тобто це, звісно, фантастика, тобто об'єктивно говорити про якусь там фабрику дронів, але якщо мова повинна йти про кратне збільшення виробництва цих речей, то єдиним таким логічним шляхом, на мій погляд, є якраз
ну, певна інша виробнича промислова база, а не ручна робота. Тому що поки РФ збирає їх руками, Україна збирає їх руками, то, на жаль, у Кремля значно більші людські і фінансові ресурси, ніж в Україні. Другий аспект – це, безумовно, ну, скажімо так, нівелювання загрози того, що може існувати початися брак комплектуючих для FPV-дронів. Тим паче, що це було доволі критично на фоні того, що у Міноборони вже на рівні заступника міністра оборони Гаврилюка, він повідомив про те, що у FPV-дронах вбачається безпосередньо таке зняття певного тягаря з артилерії, за рахунок цього, ну, навілювання певного браку в артилерійських боєприпасах. І тому до питання виробництва FPV-дронів, питання комплектації виробництва, питання навіть і того, що до цього 1 мільйона дронів необхідно мати відповідно підготовлено, якісно підготовлених операторів цих засобів, тому що FPV-дрон – це вкрай дешевий засіб, це в першу чергу. Але треба розуміти, що все його використання залежить від виключно майстерності, особистої майстерності кожного оператора, тому що він керує цим засобом руками. Тобто він веде його на руках, має саме руками через пульт компенсувати такі речі, як вітер, як реп, як все це відбувається ще й за певною затримкою проходження сигналу. Тобто там дійсно за кожним відео уваження техніки стає. Плануємо виробляти 1 мільйон FPV-дронів на рік, так? Ну, з прогнозом чи з бажанням збільшувати їх. Скільки орієнтовно можуть виготовляти наші вороги? Та ж ми розуміємо, ну, вони також собі ставлять якісь виробничі цілі. Так і розуміємо, що вони вже налагодили на певному рівні своє виробництво. Я не знаю просто, скільки вони можуть виготовити дронів? Тут є два підходи. Перший був озвучений у виданні українського Forbes одним з виробників українських дронів FPV-камікадзе. І він сказав, що можливості РФ у 6 разів більше за українські. Тобто у місяць вони можуть збирати 300 тисяч. І дійсно слова від людини, яка безпосередньо займається виробництвом FPV-дронів в Україні. Також є просто інший імперичний підхід. Якщо Україна та РФ буде докладати однакову кількість зусиль, тобто щодо відносно відсотку витрати коштів на цю завдання, у відсотку осіб, які цим займаються, то об'єктивно через більші ресурси у Кремля, як людські, так і фінансові, в нього є можливість виробляти більше FPV-дронів. Тобто Україні треба не просто робити більше і не просто бігти швидше. Зв'язок для прифронтових територій. 5000 старлінків отримала Україна від Польщі. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Термінали відправлять для забезпечення зв'язку у школах та лікарнях, а також на об'єкти критичної інфраструктури. Загалом в Україні наразі працює 48 тисяч старлінків. І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. 75 бойових зіткнень відбулося на фронті за добу. Наші захисники відбили 16 ворожих атак на Куп'янському напрямку та 8 атак на Бахмутському. Ворог далі штурмує Авдіївку. Там окупанти атакували наші позиції 40 разів. Однак воїни ЗСУ дали гідну відсіч ворогу. Також українські воїни намагаються розширити свій плацдарм на Херсонському напрямку. Там ведуть контрбатарейну боротьбу та гатять по тилу противника. За добу українська авіація завдала удари по 12 районах зосередження московитів та їхньої техніки. Ракетники уразили 2 пункти управління та 2 склади боєприпасів ворога.